кінці року час ніби стискається і прискорюється. Тому ще більше новин пропонує вам творча команда «Сфера ТІВІ Луцьк». Вітаю вас! В студії з вами працює Ірина Муза. Як розбудувати Луцький район протягом наступних 3 років? Історії успіху сільських громад, проблеми територій та децентралізація. Про це все представники ОТГ разом із керівництвом Волинської області поговорили на Раді регіонального розвитку Луцького району. Захід відбувся у будинку культури села Піддубці під Луцьком. Туди приїхали сільські голови району, голова ОДА Олександр Савченко та голова Луцької РДА Тарас Яковлєв. Для нас це дуже така хороша можливість все-таки зробити для себе такий звіт, особисто для себе і для громади, скільки і чого було зроблено за період з 15 до 18 рік, і напрацювати, і обговорити можливі напрямки розвитку на подальших 3 роки. Які проекти ми зробили, які ми ще не доробили, і які нам конче треба зробити в тій чи іншій громаді. Однією з головних тем для обговорення стало власне об'єднання громад. Нині Луцький район – один з лідерів по Волині за кількістю утворених ОТГ. Наразі у районі сформовано 6 громад, ще 3 утворять під час виборів 23 грудня. Практично 70% Луцького району вже буде покрите громадами, територіальними громадами. Залишається 7 сільських рад, але сьогодні в тому числі ми йдемо поштовх до того, щоб спонукати їх до подальшого об'єднання. Виступали також керівники сільських рад, аналізували досягнення за минулі роки, а також розповідали, які проблеми потрібно вирішити протягом років наступних. Підгайцівський сільський голова Юрій Семенюк переконаний, що спілкування на Раді регіонального розвитку – це добрий спосіб донести керівникам області про проблеми громад та домогтись фінансування на важливі проекти. Попередньо ми розмовляли з керівництвом області і нам обіцяють великі кошти на розвиток з держави. Там суттєві кошти, так що дуже велика надія, тому що не секрет, що сільрада може робити багато, але такі великі проекти, як, скажімо, той же стадіон, 6 мільйонів, я знаю, зробили у Княгинянку, це суттєві, так що допомога держави явно буде не лишня. Голова Волинської ОДА Олександр Савченко зазначив, що ради регіонального розвитку, на яких він вже був присутній, допомогли йому чіткіше сформувати для себе картину того, які проблеми потрібно вирішувати на місцях. Розвиток повинен бути зрозумілий для всього населення. Тому, коли ми підводимо підсумки сьогодні розвитку нашої волинської території за останні 4 роки, то ми розуміємо, для чого ми робимо. Ми це робимо для того, щоб бачити прогалини, щоб потім не керуватися емоціями. Раніше ради регіонального розвитку були проведені в Ковальському, Володимир-Волинському, Турійському районах та на загальнообласному рівні. Тетяна Бугаєнко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк. Хто кому авторитет або шахтарські з'ясування з маніпуляціями? У місті Нововолинську розгорілася своєрідна війна між керівництвом та працівниками шахти номер 9. А точніше, профспілкою, яка вправно керує думками та діями гірників. Що призвело до бунту шарпанини та лікарняного ліжка для директора? Про скандал забили на сполох працівники купальні. Чи справді ситуація настільки критична та який стан справ на 9-й шахті, сьогодні дивіться далі. Хто кому та чим завинив на шахті номер 9 Нововолинська, можна дізнатися хіба що о 7-й ранку, доки гірники не спустилися під землю. Прибувши на місце, бачимо, що ситуація на перший погляд спокійна. Усі працівники, як зазвичай, сходяться на роботу. Щоправда, в копальню спускатися ніхто не поспішає. На території гірничого підрозділу також зустрічаємо виконувача обов'язків гендиректора ДП «Волиньвугілля». Андрій Пилипюк розповідає, що днями тут був справжній бунт. А тому він змушений чи не щодня приїздити та контролювати ситуацію. А все через попереднього керівника шахти номер 9 Нововолинська Володимира Юрківа, якого через кримінальне провадження за статтею зловживання владою або службовим становищем відсторонили від обов'язків. Володимир Юрків, розповідає Андрій Пилипюк, взявся судитися за дану посаду, однак за рішенням судів першої та апеляційної інстанцій – зазнав фіаско. Щоправда, навіть це не спинило пана Юрківа, адже він приходив на роботу, як ні в чому не бувало. Даному керівнику заборонено на дане підприємство приходити. Мною в п'ятницю був призначений керівник, який, на мою думку, який керував даним підприємством в 99-му році і керував успішно понад 5 років, це Борсук Михайло Миколайович. Але зі сторони профспілок знову була акція протесту, фактично не зі сторони профспілок, а лідера профспілки і декількох чоловік.
Ця специфічна акція протесту, розповідає ВО гендиректора ВОДП «Волиньвугілля» Андрій Пилипюк, завершилась бійкою. Мовляв, лідер профспілки Василь Гура застосував силу до новопризначеного директора Михайла Бурсука. Зараз потерпілий знаходиться у лікарні. Профспілковий лідер, вибачте, вів себе зовсім неадекватно і матами його покривав і дергав за грудки. В нього не лади здоров'я, наскільки я знаю, він сьогодні лягає в неврологічне відділення в місто Луцьк на стаціонарне лікування. Поки ми розмовляли з Андрієм Пилипюком, у холі адмінприміщення гірників стає все більше. Виконувач обов'язків гендиректора ДП «Волиньвугілля» каже, що хоче поспілкуватися з колективом, роз'яснити, який стан справ на шахті сьогодні та що для покращення розвитку планується робити далі, аби, так би мовити, більше не виникало чвар. Ми теж вирішили поцікавитись у гірників, що вони хочуть почути та чи насправді їм не до вподоби керівник Михайло Бурсук, якого, за словами Андрія Пилипюка, голова профспілки Василь Гура відправив на лікарняне ліжко. Я нічого не можу сказати конкретно. Ну, тобто, власне, вам сказали пройти? Ні, ну я першу зміну. Та й... Приводу того, що новий керівник на шахті, ви знаєте? Його представляли, але колектив його не хоче. Не хоче, а чому? Ну, треба в робочих питатися. Ви не знаєте? Ні, не знаю. Він теж старша людина, він тут колись був директором. Угу. То він поганий директор? Та нічого поганий, він дисципліну держить, теж нормальний директор. Мені все одно, хто директор. Мені головне, щоб той директор, який буде, щоб працював на шахту, а не на себе. Тож, як виявляється, шахтарі не проти жодного з керівництва. Їм головне, аби справно виплачували зарплату та не було конфліктів. Такої думки гірники тримались, доки до розмови не долучився голова профспілки Василь Гура. Потім всі враз стихли. Розпочалися збори. Головний спікер, звісно ж, Василь Гура. Ви маєте взяти про зняття з обліку документи про ліквідацію ДП «Волиньвугілля» і відвести голові Національної вугільної компанії, щоб вашим духом не пахло тут більше і не смерділо. Попри те, що голова профспілки Василь Гура вдався до образ та всіляко намагався заплямувати репутацію гендиректора ДП «Волиньвугілля», Андрій Пилипюк закликав колектив до здорового глузду. Вам всім вирішувати, а не одному чоловіку, який же вас повів неправильною дорогою за колишнім керівником і так далі. Вам вирішувати, чи йти в компанію, чи працювати самим на себе, чи залишатися в Волиньвугіллі. Окрім того, Андрій Пилипюк спростував той міф, який впродовж тривалого часу Василь Гура доводив колективу, про те, що будь-який наказ керівник ДП «Волиньвугілля» повинен узгоджувати з профспілкою. Ви повинні будь-який наказ погоджувати з профспілками. Голова профспілки говорить абсурд. Тому що в його статуті є прописано, що профспілка не втручається не в кадрові призначення і не в господарську діяльність підприємства. Я не зобов'язаний і не буду ніколи кадрові призначення погоджувати з профспілкою. Після цього гірники не стримують емоцій і звинувачують Василя Гуру у тому, що він, так би мовити, сіє розбрат у колективі. Де деньги? Питайся в людини, де деньги? Не в мене, я тобі зарплату. Я тобі не кажу. Нема кому керувати. Балаган зробили. Балаган зробили. А хто це зробив? Людей з людьми стикаєте лбами. Що не можна договоритися? Зібрання, що тривало близько 2 годин, радше нагадувало монолог голови профспілки Василя Гури. Тож з перепонами. Однак Андрій Пилипюк таки доніс роз'яснення щодо робочих непорозумінь до колективу. І на цьому усі розійшлися. Навколо даного підприємства давно йдуть мови, маніпуляції, якісь політичні ігри, що хтось хоче закрити, що хтось хоче, там обвинувачують мене, шукають крайніх, але це далеко не правда. Я як гірник, як родом з Нововолинська, батьком працював на даному підприємстві понад 20 років. Навпаки, мені цікаво, щоб в моєму місці вугільна галузь була, і так стільки шахт закрито. Ось така ситуація на шахті номер 9 Нововолинська. Наразі ж обов'язки директора гірничого підрозділу покладені на головного інженера. Зрештою, гірники завжди приходили до мудрих рішень. Ймовірно, і на цей раз здоровий глузд і потреба спокійно працювати і годувати родини переможуть. А в суперечках сторони чутимуть одне одного, діятимуть в рамках закону, галузевих нормативів та відповідних рішень. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Для амбулаторії загальної практики закуплять нові автомобілі. А вже незабаром люди зможуть отримувати лікарняні та рецепти від спеціалістів у електронному форматі. Про ці та інші нововведення говорили на брифінгу в управлінні охорони здоров'я ОДА. Детальніше дізнаєтесь наступного сюжету. Ремонтую щомісяця, кошти йдуть сумасшедші. Я, як керівник, повинна рахувати кошти. Ці автомобілі, які наявні, беруть до 13-14 літрів зараз. Розумієте, це дуже велике. В амбулаторіях сімейної медицини дефіцит транспорту. Автомобілі старі, затратні та часто несправні. Однак Волинське обласне управління охорони здоров'я обіцяє цю проблему виправити. В рамках проекту «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей» та субпроекту Святого Банку у Волинській області для амбулаторії планують закупити автомобілі. Цю місію доручили управлінню охорони здоров'я ОДА. Умовою є і використання електронної системи публічних закупівель «Прозоро». У рамках реалізації субпроекту Світового банку Волинської області передбачено на 10% співфінансування за рахунок місцевих бюджетів. І одним з основних напрямків цього співфінансування – це є розробка проектно-кошторисної документації і закупівля автомобілів. За словами Ігоря Ващенюка, із місцевих бюджетів було виділено понад 8,5 мільйонів гривень. Моніторинг цін на ринку автомобілів свідчив про можливість придбати 23 автомобілі із зазначеними характеристиками за кошти, передбачені на співфінансування даного проекту. До слова, переможцем міжнародних торгів у системі «Прозоро» стало товариство «Віді Юнікомерс», з яким, окрім основної угоди, довелося укласти додаткову, адже з'ясувалося, що за певний час вартість предмета закупівлі знизилась. Вартість цього автомобіля є вже нижчою, ніж тою, яка була на момент оголошення торгів, яку ми очікували. І тому одночасно з підписанням основного договору ми підписали додаткову угоду з постачальником. І в результаті сума була зменшена з 8 мільйонів 600 тисяч на 8 мільйонів 200 тисяч. На брифінгу повідомили, що станом на 17 грудня 2018 року оплата за автомобілі не здійснювалась. Однак незабаром усі умови виконають. На прес-конференції був присутній і головний лікар Ковельського МТМО Олег Самчук, де віднедавна запрацював новий ангіограф, придбаний завдяки проекту Світового банку. За словами пана Олега, обладнанням усі задоволені. Апарат приїхав потужний, високоякісний. Спеціалісти вивчені в трьох центрах ангіографічних України, в двох центрах за кордоном. Задоволені повністю обладнанням. Зауважень зовсім немає, ми дуже задоволені. Також стало відомо, що незабаром лучани зможуть отримувати безкоштовний пакет послуг у вузькопрофільних спеціалістів. Однак для цього необхідно підписати декларацію із сімейним лікарем. Ще одне цікаве нововведення – можливість дистанційних консультацій та отримання лікарняних довідок та рецептів в електронному форматі. Як бачимо, позитивних нововведень задекларовано чимало. Далі справа за їх втіленням і реальною користю для волинян. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. 68 кандидатів у депутати та 4 на посаду голови ОТГ. Така кількість бажаючих працювати у Раді Вінницької громади боротиметься за статус 23 грудня. Наша знімальна група побувала у населених пунктах, що ведуть до об'єднаної територіальної громади, та поцікавилась, кого місцеві мешканці мають намір підтримати на виборах. Це село Губин. Засніженими дорогами дістатися сюди важко. Та й люди зайвий раз не потикають носа на вулицю. Гамірно лише біля місцевого дитсадочка. Сюди й заходимо. Тут сьогодні гості. Одна із кандидатів на посаду голови Вінницької ОТГ – Оксана Нерода. Жінка розповідає, чому вирішила балотуватися та які першочергові завдання ставить перед собою у разі перемоги на виборах. Вирішила балотуватися на посаду голови ОТГ, тому що я проживаю на тій території, мені ця територія не є байдуже. Те, що в першу чергу треба буде для людей вирішувати, ми будемо старатися все зробити, щоб покращити життя і щоб наша громада розвивалася. Але першочерговим завданням я вважаю те, що на нашій території є кілька бюджетоутворюючих підприємств, треба налагодити тісну співпрацю з ними, щоб розвивалася ОТГ, а так само розібратися із земельними питаннями, і з питаннями оподаткування, і з питаннями наповнення нашого бюджету. А чи знають, хто така Оксана Нерода, та чи бачать її мешканці, до прикладу, села Озютичі на посаді голови всієї Вінницької ОТГ? Не звик ніколи критикувати інших, шукаю завжди позитивні риси в тих, хто, на мою думку, є найбільш достойний, найбільш заслуговує. Серед них якраз для мене є очевидним кандидатом Оксана В'ячеславівна Нерода. Людина, яка любить людей, розуміє їхні проблеми, любить дітей своїх власних і школярів. Ну, це, напевно, то ті риси, які притаманні людини, щоб знати біди і проблеми людей простих.
В школі села Павловичі, де Оксана Нерода наразі є директором, запевняють, що саме вона безсумнівно зможе покращити життя створюваної Війницької громади. Вона має хист навіть спілкування з людьми, тому що це є досить таки гарна риса. Вона може підходить до кожного, знає, як правильно поступити в тому чи іншому. Вона має свою таку думку. Однією з претендентів на перемогу у виборчих перегонах Оксану Нероду вважає і голова Локачинської райради Володимир Мазурок. Щоправда, запевняє посадовець, аби довести свою спроможність керувати громадою у 12 сіл, кандидатці доведеться добряче потрудитись. Вона є така завзята, енергійна, і якщо є бажання працювати, я думаю, що час все розставить на місце. Тому її ж просто треба, кажуть, переконувати людей в тому, що вона хоче. Своїми переконувати чим? Тими своїми здобутками, які вже вона здобула. Кому з кандидатів усміхнеться успіх та хто, зрештою, посяде крісла голови і депутатів Війницької сільської ради, безсумнівно вирішувати виборцям та частково долі. Головне, аби обранці громади виправдали очікування людей та господарювали з розумом. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Волонтер року, спортсмен року, промисловець року та інші номінації. Найкращих у різних сферах обирали в рамках всеукраїнської програми «Люди 21-го століття». На продовження теми пропонуємо переглянути повний репортаж з урочистостей та дізнатись про найяскравіші перемоги у відповідних номінаціях. Цьогоріч церемонія нагородження «Людей року 2018» відбулася під гаслом «Сам собі країна». Традиційно відзначили волинян, котрі здобутками та невтомною працею сприяли розвитку та просуванню краю. Ведучий заходу шоумен Сергій Сколонець ділиться своїм баченням, хто ж, власне, такі «Люди року». Людина року – це та людина, яка завжди щось робить. Тобто неважливо, в якій сфері вона працює взагалі, але я вважаю, що на сьогоднішній день взагалі людина року – це має бути та людина, яка стоїть на сторожі нашої держави, яка щось зробила, значний внесок, яка оборонить кордони нашої держави. В перервах між врученням відзнак глядачів розважали виступами співачка Уляна Степаненко, суперфіналістка талант-шоу «Голос діти» Єлизавета Яковенко, музичні гурти «Пластилін» та співаночка шоу і переможець шоу «Х-фактор» Сашко Порядинський, котрий до слова розповів про роль митця в суспільному розвитку. Я як співак, як українець, співаю українською мовою, і я вважаю, що ці мої пісні мають культурний зміст. Нагородження розпочали із найважливішої номінації «Герої 21-го століття». Адже люди повинні знати імена тих, хто невпинно бореться за мирне небо над нашими головами. Врученню відзнак передувала молитва за всіх героїв України. Кращими ж у цій номінації визнали фельдшера зенітно-ракетного артилерійського дивізіону 14-ї ОМБ Надію Кононову. Ветерана військового конфлікту, призерку ігор Нескорених «Маю москвич», капітана запасу Національної гвардії України Богдана Оксентюка та інших. До слова, старший солдат Павло Ковальський, який теж отримав звання Герой 21-го століття, розповів, що після війни повністю змінив погляди на життя, та й пріоритети стали іншими. Прийшовши з війни, ми активно долучилися до волонтерського процесу, в різні меценати для солдата, серце патріота, створили громадську спілку, спілку воїнів АТО Волині, почали об'єднувати хлопців-ветеранів, які приходять з фронту, над спільним баченням захисту своїх прав, ідеології, щоб згруповувати людей. У номінації «Добрі справи року» перемоги отримала керівник Центру реабілітації учасників АТО, психолог Олена Звєрєва. Лікарем року став завідувач проктологічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні Олександр Зінчук, який один із перших в Україні почав використовувати гідроскальпель для боротьби з онкологією. Патріотом рідного краю визнали народного депутата Степана Івахєва. Звання міського голови року здобув очільник Володимира Волинського Петро Саганюк. Спортсменом року визначено лижницю, переможницю паралімпійських ігор у Південній Кореї Юлію Батенкову-Бауман. Кілька нагород в різних номінаціях отримали місцеві депутати і представники бізнесу. Добрі приклади завжди надихають. Маємо сподівання, що цьогорічні переможці премії «Люди року» теж стануть такими прикладами. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Новорічна вистава, подарунки та ігри. Напередодні Дня Святого Миколая для маленьких волинян і соціально вразливих категорій населення влаштували справжнє свято. Дійство відбулось в обласному театрі «Ляльок». Як саме це було, дивіться у нашому сюжеті. О, маленьку, не поспішай!
Новорічний подарунок для дітей. 240 вихованців з навчальних закладів області, серед яких були діти з інвалідністю, діти-сироти та діти з малозабезпечених сімей, приїхали до Луцька, аби побачити новорічну виставу про казкового героя Лускунчика. Попри те, що дороги перемило снігом, долаючи хуртовину і замети, до Луцька без жодних пригод довезли діток із 7 навчальних закладів області. Серед них учні з Крупи, Володимира Волинського, Нововолинська та навіть з Любомльського району. Вони дуже чекають цього заходу, тому що в театр не так часто їздять діти з далеких шкіл, які знаходяться на Волині. Ми дуже сподіваємося, що і вистава, і ті ігри, які забави будуть сьогодні для цих діток, і гості, які прийдуть їх привітати, залишать для наших дітей дуже гарні спогади. Поїздки до театру «Ляльок» на новорічні вистави незмінно викликають захоплення у школярів. Хоча на виставі були присутні звичайні відвідувачі театру. Зокрема, Лучанка Мар'яна, яка прийшла у театр разом із донькою та двома маленькими племінницями, каже, на вистави ходить щороку, оскільки у дітей залишається багато приємних емоцій. Ми кожного року відвідуємо вистави в цьому театрі, кожного року ми задоволені, ходимо, їм подобається. І навіть не на новорічні, на такі вистави ми тут якби частенько. І діти люблять ці вистави, їм подобається. З Дідом Морозом потім там вони якось трошки виступають, граються і їм цікаво. Окрім власне вистави, для дітей влаштували ігри та почастували цукерками з ініціативи голови Волинської ОДА Олександра Савченка. А пізніше на маленьких глядачів чекав ще один приємний сюрприз. Дітям подарували іграшки. Тетяна Бугаєнко, Антон Онищук, Сфера ТВ, Луцьк. Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк», «Конкурент» та «Волинська правда». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Доробити справи, все встигнути, підготуватись до свят. Так багато завдань і клопотів плануємо собі на ці дні. Не забуваємо при цьому радіти життю і посміхатись найближчим. До зустрічі!